Традиційно вівторок ми зустрічаємося з мером нашого міста. Він відповідає на питання, які ви прислали. Юрій Кирилович, у вас є запитання до Словочан? А у Словочан до вас є. Скоріше за все, будемо вислухувати запитання від словочан. Добрий вечір, друзі. Вітаю всіх. Готові на них відповідати. Наші питання до словочан завжди одні. Будьте готові до надзвичайної ситуації, тримайте все зарядженими, підтримуйте один одного, допомагайте один одного, а найголовніше, допомагайте нашим захисникам, нашим Збройним силам, всім силам оборони, бо тільки перемога гарантує нам виживання і гарантує нам розвиток майбутнього. І питання до мера. Подорожчання води, можливо, на 10-30% НКРЕП, а в Славутичі аж на 60%. Ми тут живемо як олігархи. Скільки можна нас обирати, і яка і у нас найбільша комуналка в Україні? Чи так це, чи ні? Ну, насправді, треба ж хоч трошки дивитись в цифри, щоб казати, вона найбільша чи ні. Давайте з кінця почнемо. Якщо подивитись складову комунальних платежів, то найбільша складова – це опалення. В опалювальний період, ну, це об'єктивно. Це об'єктивно. Якщо дивитись тариф по опаленню, він у нас один з найнижчих в Україні. Можете перевірити і переконатися цьому, тому що ми його довготривалий час не піднімали, а останні два сезони існує мораторій на зміну цих тарифів, є різниця в тарифах. Тому якщо опалення, то він один з найменших в Україні. Якщо ми кажемо про воду, де ми регулюємо тариф економічно обґрунтований, треба розуміти, що НКРЕКП затверджує тариф для мегаполісів. І там справді умови економічні трошки інші. В маленьких містах тарифи інші. Але якщо ми кажемо про обирання, звичайно, це тисне на нашу кишеню. Але давайте подивимось, наскільки це тисне. Якщо ми кажемо про 80 гривень, умовно 80 гривень, за куб води з стоками разом, людина споживає в економному режимі до 2 кубів за місяць. Тобто ми кажемо про суму в 160 гривень обирання людей. Ну, мабуть, не дуже справедливо це звучить. Це чималі гроші, якщо ми кажемо про відсоток подорожчання, але якщо ми кажемо про абсолютні величини порівняно з опаленням, ну, це справді не ті гроші, за які ми маємо сперечатись, маючи на увазі якість води, маючи на увазі кількість споживачів, які ми маємо на нашому водоканалі, це теж все впливає. Ну, і найголовніше, всі розрахунки ми проходимо через експертизу наших славутичан, через експертизу людей, які також не є суперзабезпеченими. Мешканці міста, серед них є пенсіонери, які теж не дуже забезпечені. Але все це має бути справедливо і відповідально. Тому тариф регулюється, тариф контролюється, і ми маємо бути свідомими. Діють в городі міста з інтернетом і зі світом. Постоянно підкажіть адреса, нужно срочно, так як робота залежить від цього. На оригінальне, на язикі оригіналу задаю питання. Да. Ну, ми вже про це повідомляли. В нас є 2 локації, де працює коворкінг. Якщо це бізнес у вас і ви хочете для бізнесу, наш бізнес-парк має забезпечення інтернетом і стабільним електроживленням. Там треба за це платити кошти. В нас є так званий умовний коворкінг в ДК «Енергія» в пункті незламності. Там також є Starlink і безперебійний інтернет, можете скористуватись ним. І ми отримали ще один Starlink, врешті-решт, вперше Славутич отримав вже на рівні офіційному Starlink, а не як волонтерський. І він буде встановлений в кіноконцертному комплексі найближчими днями. Я думаю, з наступного тижня також запрацює, і в кіноконцертному комплексі зможемо організувати таку саму роботу. І є безперебійний інтернет в пункті незламності МВС біля Нацполіції. От, будь ласка, теж можете користуватися. Чи можна переключити вежу мобільного зв'язку до лінії, яка не вимикається, щоб в місті був стабільний ЛТЕ? Ну, це стандарт безпровідної високоскоростної передачі даних для мобільних. Ну, на жаль, не всі вежі ми можемо переключити. Частина з них, наприклад, стоїть в будівлі, де ми з вами знаходимося. А якщо переключати цю будівлю на захищену лінію, то доведеться декілька будинків великих житлових на цю лінію також переключити. Вони автоматично потраплять, а це вже велике навантаження, яке, на жаль, нам не дозволять збільшувати, тому ми не зможемо це реалізувати в найближчій перспективі, щоб всі вежі операторів мобільного зв'язку були заживлені постійно. Частково вони так, як і сьогодні, будуть працювати в обмеженому режимі. На жаль. ВЧ-3041 виїхала на станції скорочення. Чи має місто план
післявоєнного відновлення економіки. Попередній план ми маємо. Хочу повідомити, що є і зворотній рух. Ми маємо релокацію бізнесу з східних регіонів до Славутича. Компанія приватна, яка виробляє продукти харчування, вже завезла обладнання і найближчими неділями, сподіваюся, розпочне його монтаж. Повідомлю про це додатково. Маємо погляд на розвиток Чорнобильської зони, маємо погляд на розвиток Славутича. Точно в рамках нашої передачі ми про це не розкажемо, але буде велика розмова про це щодо післявоєнного відновлення економіки Славутича. Не лише Славутича, переважна більшість міст змінять свою економіку по тим чи іншим причинам. Це і міграція населення, це релокація бізнесу, це зміна логістики, і Славутич не є тут винятком. Але ми маємо свій план, ми розуміємо, які наші переваги, що ми можемо запропонувати економіці як зовнішнім інвесторам, і які наші сильні сторони і ресурси внутрішні. З цим і працюємо. Зрозуміло, що військова частина – це об'єктивний процес, а Чорнобильська станція – з нами назавжди, але процес скорочення, на жаль, там сьогодні є, він також є об'єктивним. Паралельно починає працювати СХАЯ. Паралельно плюс 20 з невеличким штатний розпис АРСУ. Тобто ці процеси економічні, вони рухаються постійно, і тут важливо зберігати спокій і не казати, що все, Славутич загинув. Ми про це чули в 2000 році, коли закривали ЧАЕС, ми пережили те, що інші країни так не переживали, як ми, тому що практично в усіх містах монопрофільних, де була зміна економічної моделі, були соціальні вибухи, були соціальні кризи. Славутич пройшов все це дуже стабільно і спокійно. Так, з викликами, важко, зміною економіки, але пройшли, вичухались і далі розвиваємось. І сьогодні є одним із найкращих в Україні в період повномасштабного вторгнення. Абсолютно переконаний, що Славутич таким і залишиться надалі. Від Валентини Костів питання. Коли в школах відновлять харчування дітей, по 6-7 років на бутербродах не дуже корисно для здоров'я, а борщі і каші брати з собою незручно. До того ж, я знаю, що ви були на засіданні управління Державної служби якості освіти, там був відомий шеф-кухар Євген Хлопотенко, може він щось казав. А фабрика кухня у Бучі, наскільки мені відомо, запрацює з 1 вересня. І вони будуть організовувати харчування на 30-40 навчальних закладів. Я знаю, що роки 3-4 тому таке планувалось і в 4-й школі. У нас була навіть така історія, коли приготовлення харчів було в одній школі, а далі розвезення транспортування. Для цього треба логістику, для цього треба обладнання. А в принципі, сьогодні ми маємо вже попереднє обладнання необхідне в усіх наших навчальних закладах, і воно далі оновлюється. І навіть в проект термосанації дитячого садка ми закладаємо заміну обладнання в харчоблоки, бо це теж енергоефективність. Якщо повернутися до питання, коли ми розпочнемо відновлення харчування в закладах освіти, ми над цим працюємо, щоб все відбулося в найближчі тижні. Для цього нам треба стабільне електроживлення або автономне у вигляді достатньо потужних генераторів, і є перспектива їх отримати, або це буде переключення з лінії на лінію, знову ж треба технічне обладнання, і з технічним обладнанням працюємо, з його закупівлею. Як тільки ми отримуємо стабільне електроживлення, ми відновлюємо в цьому закладі освіти харчування. Зрозуміло, що є ще там сирени, які можуть перешкоджати цьому, але разом з тим ми вже будемо більш захищені енергетично, і тоді це харчування буде відновлено. Все інше у нас до цього готове. Обладнання є, продукти харчування є, закупівлі проведені. Нам залишається лише відновити електропостачання, а для цього треба кіловати. Кіловати потужні, тому що це все нагрівальні прилади. Як тільки вони у нас з'являються, ми відновлюємо, чекаємо, що це будуть найближчі тижні. Далі запитання до вас. Чи бували ви в пунктах незламності у школах? Що там є? А нічого. Порівняння з пунктом незламності від МВС у палатки біля поліції. Там є вода, кипяток, чай, печиво і так далі. А в школах, сховищах, де діти по сигналу тривоги сидять годинами, нічого немає.
Холодно, навіть немає ні холодної, ні гарячої води. Не приведете в порядок сховища, обіцяють звернутися до адміністрації президента, а також до депутатки Ольги Василевської-Смаглюк. А ще цікавиться, який кошторис пунктів незламності. Хотілося б запросити автора звернення в усі наші укриття в школах і дитячих садочках, бо вони визнані одними з найкращих в Україні. Так, не всі, так, не всі, чим працювали. Мабуть, да. Не всі. Да, ну, можна знайти точно, де є недоліки, але точно у нас в багатьох, не буду казати, що усі, в багатьох укриттях в школах оновлені санвузли, вони сучасні, комфортні. В багатьох є гаряча вода автономно, є душові кабіни. Ви самі це бачили, ми з вами відвідували їх не один раз. І не одне укриття, вони забезпечені водою, термопотами, є печиво в разі необхідності, якщо це буде довготривалий час. Тому тут абсолютно несправедливо по відношенню до керівників закладів звучить претензія, тому що люди зробили чималу роботу, і слухати зараз такі висловлювання, ну просто пройдіться по всім укриттям і переконайтесь в тому, що ви були неправі. Пункт незламності МВС працює в нас в режимі цілодобовому, от він в нас є такий сьогодні ключовий. Всі інші обладнані всім тим же, все в нас абсолютно готове є. Розгортати їх сенсу сьогодні немає жодного. Середнє відвідування єдиного активно працюючого. Я не кажу за ДСНС, пункт, який біля зупинки, куди люди заходять попити чай, каву біля нашої пожежної частини. Цей пункт відвідує в середньому 10 людей на добу. 10 людей на добу. Є сенс відкрити ще один, щоб стало тут 5 людей на добу і в іншому 5 людей на добу. І на все це витрачати ресурси. Я думаю, що не варто цього робити. Але ще раз звертаю увагу. Все необхідне для пунктів незламності, те, що ви бачите в наметі біля Нацполіції, є в інших пунктах незламності. Воно складоване, воно готове, воно протестоване і працююче, і обов'язково буде використовуватися, якщо буде в цьому потреба. Сподіваюся, що не буде в цьому потреби. Ми маємо бути готові, ми все це закупили наприкінці року. Я не пам'ятаю відверто суму, ну близько мільйона гривень нам обійшлось облаштування пунктів незламності, маюся на увазі. Всіх буржуйки, мається на увазі термопоти, теплові пушки, генератори ми отримали зазвичай по гуманітарній допомозі, у нас у купівлі такої великої генераторів не було. І я думаю, що ще 1200-300 ми витрачали на супутні речі, які не отримали по гуманітарній допомозі. І продовжуємо це робити, продовжуємо облаштовувати. Знову ж таки, незалежним інтернетом, супутником віддата групу останніми днями проводиться робота і вони мають запрацювати. Це не Starlink, він не такий швидкісний цей інтернет, але він гарантовано дає можливість потім зв'язатись по месенджерам, відправити якесь повідомлення. Тому працюють пункти незламності, вони всі оснащені, і якщо ви сьогодні цього не бачите, це не означає, що немає. Воно все заготовлено, все зберігається, вода, печиво, чай, стаканчики, все, що має бути в пункті незламності, в Славутищі є. Тому приходьте, якщо хтось хоче перевірити, давайте домовимося, разом пройдемо, перевіримо, задоволенням продемонструємо. Майже кожен славочанин вже має туристичну газову плиту, яку вмикає, коли нема світла. І ось люди питають, вже є туристичні газові балончики, які можна кудись утилізувати. В Києві бачили, що є спеціальні пункти, де утилізують ртутні термометри, енергозберігаючі лампи та отакі ж балончики. Чи є таке в Славутичі, чи планується така ж зборний пункт для туристичних газових балончиків, чи їх можна вибрасувати? Ми вивчали це питання ще в листопаді місяці минулого року. Це називається цанговий балончик, який автоматично включається при натисканні, потім клапан спрацьовує. На ньому є чіткі позначки, він не потребує додаткових умов утилізації. Це вторинна сировина, бо це метал. Його можна просто утилізувати в наші урни, або якщо роздільний збір запропонований вами, просто здавати на металобрух. Якщо знайшли таку можливість. Повертаючись до контейнерів для термометрів, штучних ламп і відпрацьованих батарей, Батарейки. Всередині є такі контейнери. Він встановлений біля туалету в центральному парку. Будь ласка, користуйтесь. Особисто
входжу туди і відношу свої батарейки, і ви можете діяти таким самим чином. Щодо балончиків, ще раз наголошую, вони не потребують додаткових умов утилізації. Ще одне питання до існування у нашому місті автовокзалу. Ну, наскільки я знаю, він не працює, але можу нагадати розписання. Чернігів-Славутич відправляється з Чернігова о 6.33, 7.35, 11.05, 12.42, 14.48, 16.35 і 17.42. В обратному додайте сторону... до цього ще 4 електрички. А, ну так, да, ще 4 електрички. Мені здається, що з логістикою до Чернігова у нас все нормально. Все нормально. Так, да, електричка, по-перше, дешевша, і вона точно відправляється, точно прибуває. Да, якщо казати про логістику до Києва, то вона точно набагато комфортніша сьогодні залізничним транспортом, через стан дороги, через об'їзд, через зруйновану логістику, яка була раніше. Відновиться логістика, можливо, цей маршрут стане знову конкурентним. Сьогодні він не конкурентний, особисто користуюсь залізницею, і навіть коли треба з'їздити в Київ, і Інтерсіті дозволяє встигнути на ту чи іншу нараду або повернутися ним же по часу, задоволенням користуюсь. Це дуже комфортно, це дуже якісно, і Укрзалізниця сьогодні великі молодці в цей період. Вони демонструють покращення якості і розширення сервісу, навіть в порівнянні з періодом до 24 лютого 2022 року. Тому не бачу сенсу піднімати питання про додаткові якісь маршрути безпосередньо Славутичським перевізником. Вокзал працює в режимі кав'ярні. Це точно відбувається, особисто переконався. Щодо транспорту, ви зачитали перелік маршрутів, рейсів, якими можна користуватися. На минулому тижні пропонували, що будуть підключення освітлення в Славутичі. Як воно? Ми вчора протестували Дружбу народів, включили для тих експертів, диванних фейсбучних, які можуть сказати, що давайте краще включимо один будинок, ніж зовнішнє освітлення. Не погоджуюсь з цим. По-перше, наше зовнішнє освітлення достатньо енергоефективне. 50 Вт на один великий ліхтар, тобто можна порахувати, що 5 кВт 100 ліхтарів. 100 ліхтарів, да. Ми маємо певну економію через технічні рішення на нашій критичній інфраструктурі, тобто можемо умовно собі ці 5 кВт дозволити. Що таке 5 кВт? Це активне споживання такої з великою сім'єю квартири в звичайному режимі. Тобто ми можемо підключити замість цього одну квартиру на будинок. Різні трішки речі. Ми відтестуємо і зробимо більш економне це освітлення. Деякі ліхтарі будуть відключені, але натомість включимо на перехрестях і там, де є можливість, на пішохідних переходах. Це важливо, мабуть. Також, ну, ми про це і навіть до тієї трагедії, аварії, яка відбулася біля першого будинку Київського кварталу, вели мову. А це ще підсилило нашу впевненість в тому, що економія, енергоефективність і все інше все одно не пріоритет перед безпекою. Все-таки це в першу чергу безпекова складова. І також засвітлено буде спортивний майданчик на стадіоні в сприятливу погоду, вечірній час, щоб люди могли займатися спортом там, так само як і спортивні споруди в нас продовжили свій термін роботи в вечірній час. Ми дозволили в економному режимі і на LED-освітленні використовувати ці споруди для того, щоб люди користувалися. Є в цьому запит, є потреба, ми обов'язково це враховуємо. Тому, да, зовнішнє освітлення починаємо включати і паралельно працюємо над тим, щоб закупити сонячні панелі, щоб зробити його повністю автономним. Тоді ми не будемо залежати від відключень, навантаження в мережі, а будемо незалежні і будемо мати безпекову складову у вигляді зовнішнього освітлення в місті. Тому чекаємо найближчими днями, все це має реалізуватися. Дякую, це всі ваші запитання. Ну, ще одна рекомендація, з'явилось досить багато ботів, тому завтра після новин ви побачите таку невеличку 10-хвилинну лекцію про інформаційну безпеку під час війни. Інформаційна безпека дуже важлива. Дякую вам, що ви піднімаєте це питання, тому що зараз, мабуть, такий період в наших бойових діях. Ми трошки втомились від цього і, можливо, звикли, але інформаційні війни якраз і користуються цими моментами, коли люди втомлені, коли вони вже хочуть закінчення цього пекла.
Але ми розуміємо, що все вирішується на фронті, все вирішується там. Треба допомагати максимально нашим захисникам, нашим збройникам, не вірити в фейкові новини, користуватись виключно офіційними джерелами. І тоді буде набагато зрозуміліше, що ж відбувається насправді. Тому щиро дякую вам за такі речі. Будь ласка, пильнуйте за своїм інформаційним простором, вивчайте джерела інформації, які дають ту чи іншу інформацію, висвітлюють ту чи іншу подію. Це вкрай важливо. Бережіть себе, і все буде Україна. До побачення, до нових зустрічей, і користуйтесь нашими можливостями задати питання меру. Це ж не в кожному місті є, до речі. Ваше запитання залишайте в коментах у програмі «Запитай у мера». Або заходите в опис до кожної програми «Запитай у мера». Там є посилання на анонімну форму. Ви на неї натискаєте, на адресу, вас переводять в анонімну форму, і на строчці вашої відповіді друкуєте ваше запитання до 300 слів. Натискаєте «Надіслати». Якщо у вас ще є запитання, ви можете повторити цю операцію ще раз. Анонімна форма не потребує ні вашої реєстрації, ні вашої адреси.